ти бажаєш, щоб інтер'єр твого будинку відповідав високим уявленням про красиве і комфортне життя, тобі допоможе компанія Brunello. Тут запропонують більше 100 тисяч кращих предметів інтер'єру. Експерти компанії допоможуть скомпонувати деталі в одне гармонійне рішення, щоб створити інтер'єр твоєї мрії. Brunello – більше 300 партнерських угод з найкращими європейськими виробниками елітних меблів, освітлення, текстилю та декору. Зроби перший крок на зустріч вишуканому інтер'єру. Обери компанію Brunello. Рано чи пізно у тебе виникне бажання оточити себе прекрасним. Тож не зволікай і дивись Design Tour, де я, Настя Ковальова, уважно стежу за твоїм гарним смаком. Поїхали! Сьогодні ти побачиш розумний будинок, пояснюємо на пальцях, як працює. Переходь на сторону світла, тестуємо освітлення Кантарді у салоні Brunello та шалений тестинг м'яких меблів від архітектора Євгена Засуцького, салон на Тутці. Мрія будь-якої людини, аби я розуміла співслова. А якщо я скажу, що є система, яка буквально створена для цього. Доступно про розумний будинок далі у Design Tour. Про розумний будинок вже сказано чимало. Ми розібрали, що це система автоматичного управління, яка встановлена у тебе у приміщенні і робить твоє життя комфортним. Кондиціонер, освітлення, обігрів, охорона, пожежна сигналізація, відеоспостереження, інтертеймінг, навіть автоматичні штори. Все можна подружити між собою та керувати одним натисканням кнопки. Щоб в тебе не залишилось питання, як це виглядає на практиці, я попросила директора представництва Юнг в Україні Рітіса Місявічуса все показати. Історія компанії Юнг налічує понад 100 років, але не будемо вдаватися у подробиці. Головне, що тобі потрібно знати, її засновник Альберт Юнг, до речі, інженер за освітою, пройшов шлях від маленького виробництва вимикачів до великої корпорації, яка співпрацює з архітектурним бюро та архітекторами світового рівня, наприклад, із Марселем Вандерсом. Юнг без проблем оздоблює своїми системами приватні апартаменти, офіси, готелі, ще об'єкти суспільного значення. Причому неважливо, де знаходиться приміщення – в Європі, Азії чи в Україні. Фахівці компанії зроблять все на вищому рівні. Аби продемонструвати всі переваги системи розумного будинку, ми завітали у критий шоурум Поліформ в Києві, в якому ілюстрована система автоматизації і управління, а по-простому розумний будинок. Удобство інтер'єру – це, мабуть, найважливіше для його владельця, що йому потрібно – естетика, удобство і комфорт. Тобто, звісно, зараз вже складно представити інтер'єр сучасний без включення елементів умного дому. Тут важливо грамотно применяти технології, тому що умний дом, він має допомагати тобі жити комфортно. У шоурумі Поліформ все зроблено так, аби клієнт міг оцінити всі переваги тих чи інших предметів інтер'єру у комплексі. До того ж, з правильним освітленням у правильній атмосфері. Фактично, це готове дизайнерське рішення. А можливість перемикати режим однією кнопкою і взагалі неможливо недооцінити. Але перейдемо до справи. Рітіс, ми зараз знаходимося в замечательному пространстві. І одразу хотіла вас спросити, яка система тут внедрена? Здесь как раз в этом прекрасном здании, шоуруме, в офисе, на рабочих местах именно и внедрена автоматика, интеллектуальная система управления зданиями, то, что мы говорили на базе KNX, юнговская система автоматического управления помещениями. Нагадаю, що компоненти системи «Розумний будинок» можна інсталювати поступово лише у тому обсязі, який потрібні саме тобі. Наприклад, у Поліформ було конкретне завдання, яке виконали фахівці Юнг. В даному випадку тут зроблена така автоматизація, щоб можна було управляти, ну, звісно, перше, що це освітлення, управління жалюзі, мікрокліматом і музикою. І також управління через інтернет, такі ігрушки, мобільні телефони і так далі. По факту, всім простором шоуруму Поліформ можна керувати не тільки через вбудовані модулі у приміщення, а ще й через власний телефон чи планшет із будь-якої точки світу, де є інтернет. Я можу легко включити світ в нужній мені зоні. Вторая функція, дуже удобна, яка потрібна теж в кожному офісі, це управління шторами, жалюзі. Також тут одним нажатием кнопочки я могу открыть жалюзи. Действительно очень удобно, потому что шоурум – это то место, где заказчик выбирает и смотрит, как та или иная модель будет выглядеть у него в интерьере. Да? Поэтому утром, днем, вечером, то есть при любом освещении. Поэтому на самом деле это очень удобно. Встановити потрібну температуру системи мікроклімату, змінити схему освітлення також можна натисканням однієї кнопки. Інтерфейс системи інтуїтивний і зрозумілий навіть дитині.
В наш час цифрових технологій тебе, певно, цікавить питання, чи не зможе якийсь хакер захопити управління твоїм будинком та через інтернет вмикати чи вимикати світло у твоєму будинку у саме непідходящий момент. Можеш розслабитись, не зможе. Навіть більше, якщо до когось у руки потрапить планшет, з якого ведеться управління, він також нічого не зможе вдіяти. Є якась система, яка дозволяє узнавати хазяїна, условно. Система безпеки, як і всі системи нашей сегодняшней техники, они имеют несколько степеней защиты. Во-первых, чтобы взять вот этот планшет и туда зайти, нужны какие-то пароли. Один, два или несколько. Во-вторых, чтобы зайти на эту программку, тоже нужны какие-то пароли. И в-третьих, я могу создавать группы паролей, то есть, чтобы я со своим паролем, когда зайду, чтобы мог управлять только освещением в одной зоне. Другой человек со своим паролем может управлять только первым этажом. Ну и кто-нибудь может со своим паролем управлять полностью всем. Если забудете пароль, обращайтесь к нам. Звісно, як і будь-яка техніка, система розумного будинку може ламатись. Але зазвичай це механічні несправності. Крім того, тебе це взагалі не має хвилювати, адже всі системи мають гарантію. Тож навіть про перепади напруги можна більше не хвилюватись. У нас вот часто могут отключить свет или вот какие-то сбои с электроэнергией. Что случается в этот момент с нашей системой? Вот как она себя ведет? Система абсолютно сохраняет всю память и все, что в ней запрограммировано. Когда опять появляется освещение, электричество, то все приборы могут сразу восстановить то состояние, в каком они были до. Но тут есть важный момент. Некоторые приборы специально программируются, чтобы при пропадании электропитания, чтобы они или открывались, или опускались, чисто чтобы человеку было удобно и безопасно. Как мы скажем всем приборам себя вести после появления электропитания, так они себя и будут вести. Саме існування системи розумного будинку покликане максимально спрощувати тобі життя. Ти більше не маєш ходити по квартирі та клацати пультами чи вимикачами, створюючи комфорт. Натиснув кнопку і все підлаштовується під прописану програму, наприклад, романтична вечеря, чи сон, або вечірка. А можна і взагалі управління голосом налаштувати. Щоправда, це додаткова опція, яку потрібно купувати. Може ли, наприклад, вот эта система от компанії Юнг бути елементом дизайну? В этом вся суть компанії Юнг і є. Что, во-первых, мы являемся компанией, которая создает вещи для дизайна, для интерьеров, и наши все выключатели, розетки, другие приборы, они именно должны прекрасно сочетаться в любом дизайне. И только вторая наша задача, чтобы они были функциональны и могли понимать, программироваться и так далее. Так что Юнг именно и делает дизайн с технологическими возможностями. Виявляється, розумний інтер'єр – це просто зручно та безмежно комфортно. Що ж, завдяки компанії Юнг ти знаєш, що це є доступно. Далі ти дізнаєшся, на що треба звернути увагу при виборі освітлення та як створити атмосферу за допомогою одного світильника. А також побачиш шалений тестінг м'яких меблів від відомого архітектора. Освітлення в інтер'єрі відіграє неабияку роль. Саме від нього залежить атмосфера в домі та твій комфорт. Сьогодні я познайомлю тебе з брендом Cantardi, який співпрацює з Armani, Giorgetti та B&B. Тестінг з компанією Brunello. Просто зараз. Сьогодні ми тестуємо продукцію італійської компанії Cantardi, і єдине, що тобі потрібно про неї знати, це кутюр'є у світі сучасного освітлення. Продукція компанії заливає світлом кращі готелі світу, а відомі бренди, такі як Giorgio Armani, B&B чи Giorgetti, вважають за честь співпрацювати з нею. Розібратись, чому у всьому світі так люблять Cantardi, мені допоможе талановитий та амбітний архітектор Юрій Зименко. Якщо ви в пошуках елегантного і оригінального освітлення, рекомендую вам звернути увагу на фабрику Cantardi. Ассортимент фабрики Cantardi включает все виды осветительных приборов. Потолочные светильники, люстры, бра, настольные лампы, уличное освещение, освещение для офисов и яхт. С 2017 года компания Brunello является официальным дилером фабрики Cantardi на территории Украины. И именно поэтому в шоуруме Brunello представлены только бестселлеры этой компании.
Юрій Зіменко добре знається на прекрасному. Разом у своєю студією він займається дизайном інтер'єру, декораторським оформленням, проєктуванням та створенням авторського предметного дизайну. Сьогодні ми з вами тестуємо от такі от замечательні торшери, є так можна сказати, лампи від бренду Кантарді. І от хотіла спросити ваше мнение, як вам от імпонує ли ця модель? Якщо говорити конкретно об этом предмете, да, он прекрасен, новый и выполнен из двух типов материала, это стекло и металл, что интересно. И как раз он и несет на себе и функциональную нагрузку, и декоративную. Да? Он хорошо смотрится и днем, будучи выключенным, и вечером, когда он как бы уже включен. Плюс здесь есть несколько функций в одном светильнике, когда он освещает низ. Если, может быть, нам нужна только какая-то интимная обстановка, и подсветить только поверхность там, комода, и этого будет достаточно. Либо осветить отраженным светом в потолке, и это уже будет совсем другая функция. Либо выключить, и его отражательная способность вот в металле, и стекле тоже будет выполнять достаточно интересную декораторскую нагрузку на себя брать. Эти предметы я бы заказывал не одиночные, а вот в паре. Они работают тогда гораздо интереснее. Ну вот если выключить там верхний, нижний, то абсолютно совершенно теплая другая такая атмосфера. Да. Современный светильник однозначно, но есть такой элемент шика. И вот интерьеры, где нужны акценты, более такие шикарные, более вычурные, более гламурные. Вот они как раз хорошо там работают. Частные или общественные? Это все-таки интерьер? Я думаю, это и там абсолютно смело можно заказывать. И общественные места, такие как гостиницы, не знаю, какие-то спа, холлы, и интерьеры. Мультикотели, например, все, да? Что угодно, я думаю, они везде найдут свое место. Есть еще одна немаловажная деталь, это отражающие поверхности, они всегда в том месте, в котором они находятся, они немножко отражают тот свет, который присущ окружающему. В этом есть плюс. Модель называется Муза. Эти светильники можно использовать как индор, так и аутдор. Да? То есть мы можем их и на улице разместить, в зоне патио, так и внутри. Мне нравится то, что эти светильники, действительно, они могут быть как в интерьере, но больше, конечно, они не читаются для экстерьера. Но это какая-то терраса, накрытое место. Я бы их там далеко от дома не относил, по той причине, что у них есть розетка. Да. Не всегда ее можно как бы предусмотреть в тех местах, куда хочется перенести подобный светильник. Мне нравится дизайн, как это выполнено. Я знаю, что есть несколько видов отделок. Это плюс. Но единственное, что мне не нравится, то, что как бы здесь пластик, вот и металл. Если бы это было стекло и металл, я думаю, что это было бы немножко выглядело и посолиднее, более и поинтереснее. Да? Хотя, если говорить об аутдоре, да, то, наверное, это правильно, что здесь пластик, потому что ветер, дождь и какие-то такие моменты, связанные с погодой, они более безопасны, если даже он упадет или опрокинет ветер, или еще что-нибудь может быть на улице, то, конечно, в этом плане это более практично. Юрий, еще одни светильники, называются Уфица, вот они, вот мы вот так вот в рамочке. Как вообще, как вам эта модель? Давайте я возьму в руки, потому что они сделаны из оникса, камень. Тяжеловато, конечно. Ну, не сильно тяжелые, но выполнены из двух материалов, это металл и натуральный камень. Камень здесь выбран оникс, так как он имеет такую прозрачную основу, и здесь вмонтирован LED, насколько я понимаю. Достаточно интересная идея в том плане, что, ну, во-первых, это является и функциональной, и декоративной частью в интерьере. Потому что днем они выполняют роль, и в принципе выполняют роль рамочек, и в другом случае они могут являться еще светильниками. В зажженном виде это очень хорошо выглядит. И можно разместить портреты родственников, как здесь. Вот. На самом деле это яркий пример, как арт-объекта, так и функциональной вещи. Я думаю, что оно найдет себе применение и в общественных, опять-таки, и в частном интерьере. Это лестницы, это холлы, где задействовать, это какие-то спа, зоны, где нужен такой приглушенный свет. Сразу и декор, и свет правильный, и выполнено достаточно достойно. Также в этой модели есть еще и настольная версия. Но я думаю, что она как в поддержку основной идеи будет таким хорошим дополнением по диагонали в интерьере работать прекрасно.
Ми в салоні Натуці і тестуємо меблі від відомого італійського дизайнера Паскуале Натуці. Фішка Натуці в тому, що компанія пройшла неабиякий шлях довжиною у 60 років від маленького виробництва до компанії світового масштабу. В цьому році для Натуці Італія розробив колекцію м'якої меблі відомий голландський дизайнер Марсель Вандерс. І ця колекція була представлена на стенді на Міланській виставці. А допоможе розібратися з меблями від Натуці відомий київський архітектор Євген Засуцький. Євген Засуцький – засновник та директор архітектурного бюро «Засуцький Architects». Дизайн інтер'єрів – одна із сильних рис Євгена, тож його знання стануть нам у нагоді. Ліжко Піума – робота італійського дизайнера Клаудіо Беліні. Клаудіо народився у родині відомого італійського дизайнера, тож дитинство був оточений прекрасним. Сам дизайнер – номінант і переможець багатьох престижних премій. Але хіба це головне, коли мова заходить про дизайн? В розробку ліжка Піуму Клаудіо вклав весь свій досвід і талант. Зараз подивимось, наскільки воно вийшло зручним. Кровать мне очень нравится, главное, конечно, в кровати это матрас. Когда вот ее увидела, я сразу подумала, что она тебе понравится, потому что вот нечто похожее присутствует в твоих интерьерах. Она довольно бескомпромиссная. Черная кожа и серое постельное белье, я думаю, подойдут большинству. Но вот она без дизайна. Вот это мне нравится, что у нее нету каких-то там фишечек лишних. Просто ровненько. Ровненькая кожа. То есть, получается, она подойдет почти в любой интерьер. Ну, вот, ну так нельзя, конечно, говорить почти в любой, да. Но, скажем, мне она нравится. Я бы в современные свои интерьеры что-то похожее оставил. Ты видишь эту кровать в спальне, это частный интерьер, а вот общественный, например, отель. Может быть, вот нечто похожее? Ну, на ресепшене отеля я всегда такие кровати ставлю. Я бы поставил в отеле, но я думаю, заказчик бы не согласился чисто с экономических побуждений. Какой-то президентский номер, например. Я думаю, в этом случае, конечно. Крісло Revive – це крісло, яке буквально створено для релаксації. Зараз я поясню. Фішка цього крісла в тому, що воно підлаштовується під кожний твій рух. Навіть якщо ти відпочиваєш, крісло реагує на дрібну зміну положення твого тіла, дбаючи про твій комфорт. Принаймні, так пишуть у проспектах. Чи так це насправді, зараз дізнаємось. Кресло для релаксации, система Revive. Вот уже садишься и уже расслабляешься. Ну вот лично я, Женя, скажи. Пока ты рассказываешь, мне уже хочется откинуться, лечь. Да, вот так вот. Да, на пару минуток. Ну, действительно классно, мне эти штуки очень понравились. В них утопаешь. Действительно очень удобное кресло. Плюс комфорта добавляет пуф. Ну, Женя, продемонстрируй, как это вот. Супер, я особенно в конце рабочего дня очень комфортно, и практически в первые минуты закрытых глаз хочется заснуть. Пуф решает, но без пуфа не так, конечно, удобно. Да? Я думаю, логика пуфов абсолютно очевидная. Вот без него эта композиция не так-то. Ну, согласись, есть такие модели, где комфорт не зависит, да, от того, что ты поднял ноги или нет, то есть она не настолько, да, вот максимально. Ну, здесь просто оно максимально функциональное, так это скажем, оно раскладное. А я скажу тебе, и почему, пуфик очень в тему. Тут над разработкой этого кресла работала еще и медицинская компания. То есть тут максимально продумано, чтобы человеку, который сюда садится, было очень удобно и комфортно. Ну, оно отдельно стоящее, оно хорошо выглядит, знаешь, так вот его в центре комнаты поставить рядом с композицией дивана. И скажи мне, пожалуйста, вот по дизайну. По эргономике мы разобрались. Очень удобно, очень комфортно. А что скажешь по поводу его внешнего? Ну, вот эта стежка мне нравится. Знаешь, я уже говорил, небольшой любитель стежек, но тут она как-то такая довольно правильная. Это кресло вращается на 360 градусов, поэтому вы можете маневрировать в интерьере и разворачиваться туда, куда вам нужно. Да, это весело, когда можно взять и покрутить друга, например. Вот, например. Ему надо маленькую зону, библиотечку, его одно поставить, может, второе рядышком. Это закрытая зона, она самодостаточная. Не посреди гостиной, то есть с друзьями сидеть и разговаривать я бы не стал в нем. Долго засиживаться, что все время хочется пошевелиться. А вот зафиксироваться в одной позе, взять книгу и ну, там, что-то прочитать, попить вина и посозидать – это самое оно. Є кілька ознак успішної людини. Дизайнерські речі в гардеробі, дизайнерські меблі в інтер'єрі і дизайн-тур на екрані. Будь успішним, дивись дизайн-тур рівно за тиждень. Бувай!